Чи за час війни змінилися ваші стосунки з батьком вашого сина? Ні, не змінилися. Коли мені потрібно зробити якийсь документ саме по дитині, або, я не знаю, там, якийсь договір, ну, знову ж таки, на паспорт, або там ще щось. Так, а вже ж ми спілкуємося, але, ну, інших спільних тем в нас немає. Ну, дитина в основному живе зі мною, тому, ну, мало, а вже ж менше спілкування саме з татом.